Попри розумову відсталість змушують воювати, чоловіка з такою недугою забрали працівники ТЦК та отримують силою вже добу. Висновки лікарів, що підтверджують його хворобу та непридатність до служби, для ТЦКшників не аргумент. Наразі родичам стало відомо його місце знаходження. Це тервідділення ТЦК, що у Ківерцях. Він до нас якось дозвонився на свій номер телефона, бо він не мав ніяких ні документів, ніякої, ні паспорта, ніяких даних про себе, як то кажуть, не міг засвідчити. Вони тримали його за цими воротами, поїхали в ТЦК місцеве, і після того приїхали вже знову на даний участок, де тримали брата, і звідси вже, як нам повідомили, його вивезли в невідомому напрямку. Тобто, виходить, ну, фактичне викрадення людини, має дитина розумову відсталість, перебуває на обліку психіатра. Подробиці цієї ситуації та чи вдалося забрати хворого чоловіка додому, дивіться вже завтра у випуску новин «На часі». Да уж. Это не дно, это гораздо ниже дна. Я, к сожалению, не могу никак прокомментировать данную ситуацию, потому что я, как человек публичный, просто не позволяю себе выражаться матерными словами. Поэтому, ну, а по-другому ее просто невозможно прокомментировать. Ну невозможно. Если возможно, то, пожалуйста, можете прокомментировать другими словами там, в комментариях. Но лучше всего в описании будет ссылка на оригинальное видео. Это, как вы видите, телеканал Аверс. Сходите туда и сделайте так, чтобы оригинальное видео получило максимальную поддержку. Поставьте там лайк, напишите комментарий, репост сделайте, чтобы это видео увидели миллионы. Потому что такой подход идиотский нужно прекращать. Так вы не достигнете нормальных целей мобилизации. Вы только обозлите людей и получите какой-то обратный эффект. Это нужно прекращать, этот идиотизм. Аверсу, конечно же, спасибо за то, что журналисты данного канала не боятся говорить правду. Какой бы странной, жестокой, да, и невероятной была эта правда.